Всем привет, с вами я, Алексей, и сегодня вам хочу сказать одну такую штуку, что типа вторник я буду снимать, как я играю с двумя призами в экранской в ваш подвар. Кто хочет, то вторник подивиться, с друга година буду идти, и виду, побачите віду, тобто я буду грати з читами в ДБС. Хочете подивитися? Лайки. Дякую, що ви подивитися це відео. І всім пока.